Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал Миколаїв, програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкоробська, я рада вас вітати. Як завжди, по вівторках зустрічаємося з освітянами нашої області, говоримо про те, чим живе освіта, а сьогодні саме будемо говорити про майбутнє наших молодих поколінь. І якщо ви ще не знаєте, не визначилися з своїми дітьми, ким вони хочуть бути в майбутньому, залишайтеся біля екранів, тому що я думаю, що сьогодні ви дізнаєтесь багато корисної інформації, як обрати на сьогодні в такий складний час корисну і професію, яка дозволить заробити. І з цього приводу у нас дві чарівні гості. Я рада вас вітати. Доброго дня. Доброго дня. І представляю вас нашим глядачам. Це Горбунова Каріне Маркарівна. Я перепрошую. Маркарівна. Маркарівна. Виконуюча обов'язки декана інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету та Лагутіна Валентина Володимирівна, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Миколаївській області. Ще раз вас рада вітати. По-перше, нашим глядачам хочу сказати, що інформаційним приводом для початку для нашої зустрічі в ефірі став обласний семінар педпрацівників професійно-технічних навчальних закладів сільськогосподарського профілю. І як сама ця подія, з одного боку, ви можете запитати, до чого педпрацівники, так? Що ми корисного з цього семінару можемо почерпнути, якщо ви про нього розкажете, то саме на цьому семінарі йшлося про те, як якісніше готувати наших майбутніх фахівців, які фахи обирати. І те, що до цього семінару причетний аграрний університет, в яких іде постійна співпраця так, з цими профтехучилищами, то, звісно, що в такої співпраці є плідне майбутнє, і діти, є надія, що наші майбутні фахівці не залишаться без роботи. Так? Ну і спочатку до вас, пані Каріне, питання. Отже, питання... Проблема наступності у навчанні, вона була завжди. І як давно ви співпрацюєте з навчально-методичним центром в підготовці фахівців? Дякую. Ну, ви абсолютно правильно сказали, що основа розвитку нашої економіки – це, власне, кваліфіковані робітники і інженерне забезпечення економіки. Саме тому у нас з 2000 року на факультеті відбувається підготовка фахівців за спеціальністю професійна освіта. Це кваліфікація інженер-педагог. Це дуже унікальна спеціальність, тому що вона передбачає дві вищі освіти в одному дипломі. Студенти нашої спеціальності, вони отримують повноцінну базову інженерну освіту і можуть працювати на інженерних посадах. Крім цього, для забезпечення ступеневої освіти, значить, вони мають педагогічну підготовку, що дає їм можливість викладати в професійно-технічних навчальних закладах, в коледжах і в університетах спеціальні і загальнотехнічні дисципліни. Я перепрошую, ця спеціальність була ініційована тому, що була проблема в таких фахівцях? Так, так. Угу. Є дуже велика потреба в таких фахівцях. Справа в тому, що таких фахівців готує дуже невелика кількість. Зокрема, для аграрно-промислового комплексу таких фахівців готують лише в Кам'янець-Подільському аграрному університеті і в нашому. Тому потреба дуже висока. І, власне, підготовка таких фахівців зумовила необхідність співпраці з обласним департаментом освіти, оскільки ми готуємо фахівців саме для професійно-технічних навчальних закладів. І ця співпраця у нас відбувається на декількох рівнях. Зокрема, це і проведення педагогічних практик на базі професійно-технічних навчальних закладів. Ми залучаємо провідних фахівців департаменту освіти для читання лекцій нашим студентам. Ми розподіляємо наших випускників професійно-технічні навчальні заклади. До речі, дуже приємно було на цьому семінарі, який проводив навчально-методичний центр, побачити знайомі обличчя наших випускників. Ага. І
Власне, зараз ми вийшли на новий рівень співпраці на базі нашого факультету. Було проведено семінар, про який, мабуть, розкаже більш детально Валентина Володимирівна. І чому на базі нашого факультету, теж Валентина Володимирівна нам розкаже. Ну, про семінар можна трішечки пізніше, Валентина Володимирівна. Хотілося б загальну таку інформацію для загального нашого розвитку. Так? Отже, підпрацівники збиралися на закладів, які навчають фахівців сільськогосподарського профілю. Взагалі, скільки в нас таких техучилищ і де вони розташовані на Миколаївщині? На сьогоднішній день в Миколаївській області професійно-технічних навчальних закладів 16, які пов'язані саме із професіями сільськогосподарського профілю. Сьогодні, звичайно, це різноманіття. Це виноградарі, плодовичівники, бджолярі, садівники, квіткникарі. А основа є тракторист, машиніст сільськогосподарського профілю, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткувань. Це основа. І ми, звичайно, саме з цього приводу і зустрічаємося, можливо, це є саме основна професія, яка теж цікавить Національний аграрний університет наш. Чому в нас так мало фахівців цього напрямку? Ну, по-перше, тому що мало фахівців, а по-друге, тому що у нас є інженерна спеціальність, вона називається агроінженерія, і ми готуємо інженерів-механіків. І цим самим ми забезпечуємо ступеневу освіту. Випускники з професійно-технічних навчальних закладів, які мають робітничу професію тракториста-машиніста, вони дуже гарно вписуються в наше студентське середовище, і викладачі нашого факультету якраз відмічають достатньо високий рівень підготовки студентів, випускників професійно-технічних навчальних закладів, і вони вже, маючи робітничу професію, скажімо так, більш свідомо навчаються і отримують кращі результати в навчанні. Ну, от я неодноразово чула версію, особливо від батьків хлопчиків, наприклад, так? Коли раніше, от якось тенденція ця прослідковується останні декілька років, тому що якщо раніше всі намагалися закінчити 11 класів, одразу поступити до вищого навчального закладу, а потім вже, напевно, досвід старших дітей або досвід сусідів показав, що хлопчикам все ж таки краще отримати спочатку якусь робітничу професію, а потім вже на основі цього розвиватися далі. Чи можете ви це підтвердити чи спростувати? Ну от ви викладаєте в університеті, ви бачите різницю між тими, хто після школи майже несвідомо прийшов на спеціальність, якої він не знає, і той, хто вже працював або знає навички якоїсь спеціальності і прийшов вчитися в ту саму групу. От є різниця між тими студентами? Так, дякую за запитання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що досвід деяких європейських країн свідчить про те, що дійсно до університетів, до вищих навчальних закладів вступають вже діти, які закінчили професійну школу, які мають якусь робітничу професію. І досвід нашого університету це також підтверджує. Дійсно, випускники професійно-технічних навчальних закладів, ну, вони вже маючи професію, більш свідомо відносяться. Ну, по-перше, вони краще розуміються на практиці, на практичних заняттях. У них є вже фундамент, і теоретичні знання вони сприймають вже краще, тому що вони вже знають практичну базу. Ну і дуже важливо те, що вони більш мотивовані до навчання.
Хоча я не можу сказати, що випускники шкіл, вони якось інакше ставляться, вони теж гарні, їм, може, більш простіше даються теоретичні знання, більш складніша практика, але наші викладачі працюють з однаковими успіхами і з випускниками професійно-технічних навчальних закладів, і з випускниками школи. Якщо дозволите, то я ще хочу сказати, що відповідно до якісного складу педагогічних працівників професійно-технічних навчальних закладів області, понад 60% – це випускники саме Миколаївського національного аграрного університету, і десь відсотків 15 – це ті, хто продовжує на сьогоднішній день ще навчатися, ну, звичайно, на заочному відділенні. Повертаючись до семінару педпрацівників, яка була мета семінару, для чого збирали і що намагалися вирішити? Основною метою – це, звичайно, обмін досвідом. Здобуття нових шляхів проведення наукових досліджень, розробка їх спрямування на створення впровадження нових конкурентноспроможних технологій. Звичайно, що висвітлення питань рівня науково-методичного забезпечення, як умови зростання професійної майстерності педагогічних працівників, їх здібностей, педагогічних технологій і підготовка фахівців інноваційного типу. Семінар це був більше теоретичний, чи були якісь практичні рекомендації? І практичні, і теоретичні. Ну, от якщо вже дозволите, то я вже скажу, да, основна тема, за якою ми якраз і проводили цей семінар, була основні підходи до систематизації та структурування сучасного уроку, як засобу організації якісного навчального процесу при підготовці кваліфікованого робітника сільськогосподарського виробництва. В ході самої роботи були представлені практичне заняття безпосередньо самими педагогами, науковцями Миколаївського національного аграрного університету. Це був доцент Марченко, асистенти Артюх Лимар. І, звичайно, що урок видався практичне заняття, але з теми, я одразу, мабуть, скажу, що це була тема, безпосередньо дефектація та ремонт циліндрів двигуна внутрішнього згоряння. Така дуже складна тема, особливо, як на мене, гуманітарія. Але уявіть собі, що за партами сиділи майстри виробничого навчання, викладачі, так. І, по-перше, в них було стільки радості, що вони прийшли як в рідний будинок, в рідний дім. Вони звідси практично всі вийшли. А ті, хто вже раніше випускався в інших закладах, звичайно, теж відчули себе на стільці, на лаві, так, студента. Спочатку всі сиділи дуже тихенько і вслухалися, але потім, коли закінчилося заняття, пішов шквал питань. Мені сподобалося, що наші науковці, вони зосередилися, вислухали ці питання і почали давати чіткі відповіді. Потім, звичайно, нам уже, як керівникам безпосередньо цього заходу, потрібно було в правильне русло привести, тому що, розумієте, да, що там з одного боку сиділи науковці, якби відповідальні, а з іншого боку сиділи практики. Практики. Вони вже практики. А це завжди йде конфлікт між тим, можна почути навіть від молодого вчителя, що, наприклад, оцю книгу це писав не практик. І тут вже взаємодія йде, яка корисна і для практиків, і для науковців. Безумовно, і для практиків, і невідомо для кого більше було користі. І зосереджено наші викладачі себе вели, тому що специфіка занять, вона дуже різна у вищому навчальному закладі і в професійно-технічному навчальному закладі. Але дійсно, мені здається, що досвід отримали і майстри, і наші викладачі, і наші асистенти. І дійсно, чесно скажу, ми не очікували такої жвавої дискусії, ми думали, що як завжди послухають і розійдуться. Але дійсно користь отримали всі, і наші викладачі, і майстри виробничого навчання, і викладачі, які були на семінарі. Ну, а ви, як науковці, як фахівці, які готують у тих самих практиків, ви якось це тепер
сублімуєте ці всі підсумки цього семінару, і що буде з цього? Обов'язково. Ви будете якось це використовувати? Ми постійно проводимо зв'язок і постійно співпрацюємо з практиками. І не тільки з обласним департаментом освіти. Справа в тому, що крім інженерів-педагогів, ми готуємо ще й інженерних спеціалістів-інженерів. І тому ми дуже тісно пов'язані із іншими підприємствами агропромислового комплексу дуже тісно. Ми проводимо практичні заняття на філіях кафедр, ми проходимо практики, ми залучаємо провідних фахівців для читання лекцій для наших студентів. Бо з одного боку науковці, а з іншого боку виробничники, вони, може, десь по-різному дивляться на деякі речі. Цікавий досвід з Ковальським заводом Лозівським сільськогосподарських машин. Вони нам просто подарували комплект новітніх зразків сільськогосподарської техніки. І зараз наші студенти мають можливість, ця техніка не поступається зарубіжним аналогам. І зараз наші студенти... Це та техніка, перепрошую, яка працює саме, з якою вони будуть працювати, коли вийдуть. Це от новітні зразки, які зараз випускає цей завод, найновіші зразки. І вони використовуються не тільки в навчальному процесі, наші студенти з нею знайомляться, а й в науково-дослідній роботі. Наші студенти проводять випробування цієї техніки безпосередньо на полях нашого господарства. І це дуже велика користь для практичної підготовки. Вони отримують достатньо серйозні практичні навички, крім теоретичних знань. Тому така співпраця, вона є, просто необхідною без неї. Звісно, тому що такому фахівцю вже не скажуть, забудь все, чому тебе вчили, і починай вчитися наново. Ви знаєте, взагалі ми дуже серйозно до цього ставимось, вже декілька років поспіль ми навіть узгоджуємо навчальні плани підготовки фахівців з роботодавцями, з провідними підприємствами Миколаївської області, агропромислового комплексу. Директори узгоджують навчальні плани, вони нам радять, які дисципліни треба включити, які дисципліни, можливо, треба виключити. Безпосередньо для спеціальності інженера-педагога ми узгоджували навчальний план з директором департаменту освіти і науки. Тобто, ми працюємо, готуємо фахівців не просто так, а ми готуємо фахівців безпосередньо для замовників, для роботодавців. Да. І тому це питання ми дуже серйозно враховуємо. На Миколаївщині ще які такі аграрні підприємства, які дають базу для того, щоб ви готувалися. Це вже я можу сказати. Але якщо дозволите, так, я хотіла б ще продовжити хід роботи. Після того, як презентували свій урок безпосередньо науковці, в бій пішли наші педагоги професійно-технічних навчальних закладів. Тут був урок, фрагменти, звичайно, уроків з предмета агротехнологія, викладач Чумак Ганна, вона Надбузький професійний аграрний ліцей, також фрагмент уроку і безпосередньо все забезпечення, яке є безпосередньо у майстра виробничого навчання, надав нам Наточий Володимир, теж Надбузький професійний аграрний ліцей. Поділилися досвідом безпосередньо викладач Катриченко з теми мотивація професійно-технічного навчання. І це Катриченко у нас був з Арбузинки, Арбузинський професійний аграрний ліцей. Викладач Лихоступ, професійно-технічне училище номер 33, розповів нам і поділився досвідом, то який же ж традиційний урок і який сучасний урок. Знову ж таки, була дуже велика дискусія. І, звичайно, що на сьогоднішній день для наших, мені сподобалось те, що це стало теж несподіванкою і безпосередньо для науковців, що дає нам привід для подальшої співпраці. А нашим педагогам професійно-технічних навчальних закладів це як краплинка роси.
тому що ну немає в них більше такої можливості десь виїхати. Наприклад, те, що нам розповідали безпосередньо ці педагоги, вони бувають за кордоном. Вони бувають на різних конференціях. Ну, наші педагоги максимум – це от такі наші семінари. Ну, ще є всеукраїнські конкурси, де вони спілкуються безпосередньо на рівні всієї країни. Але хочеться сказати, що дійсно ці питання, вони були нагальні. Проблеми, які ставилися безпосередньо ними, видно було, що турбують небайдужих працівників сільськогосподарського виробництва. До Каріни Маркарівни. Так я до кінця ефіру вже вивчилася по-батькові. І до вас питання. Проговорилися, Валентина Володимирівна, про вашу співпрацю з іншими країнами. Як ви вивчаєте досвід і як впроваджуєте його в своїй роботі? Закордонний досвід. Так. Ну, наш університет має таку можливість заключення договори з країнами, зокрема, це Сполучені Штати Америки, Німеччина і інші країни. І відповідно до цих договорів наші студенти мають можливість проходити закордонне стажування на передових агропромислових підприємствах цих країн. Після того, як вони повертаються з закордонного стажування, ми проводимо конференції, наші студенти, які прибули з стажування, показують фотографії, розповідають, діляться досвідом. У нас захист практики і стажування відбувається на комісію. Ми запрошуємо і викладачів, і студентів, які ще не проходили стажування, і вони мають можливість ознайомитись з цим цікавим досвідом. Крім того, на нашому факультеті теж є такий цікавий досвід. Ми залучаємо до читання лекцій викладачів провідних закордонних університетів в режимі онлайн. Так, зокрема, є технологічний інститут, Індійський технологічний інститут в місті Нью-Делі, і у нас тісна співпраця з доктором наук, забула прізвище, Сумбар'ян. Я думаю, що він не образиться. Да, Сумбар'ян, я пригадала Сумбар'ян. І він в режимі онлайн проводить зустрічі з альтернативних видів палива. І таких зустрічей вже було декілька. Дуже цікаво. Наші студенти задають йому питання, він відповідає. Це дійсно такий дуже цікавий досвід, який надає нашим студентам можливість ознайомитись і із закордонним досвідом, і із закордонними науковими досягненнями. Дякую вам, Валентина Володимирівна. Наостанок, так би мовити, як підсумок, до чого прийшли у результати семінару? Будете ще продовжувати, і коли, і як? Як буде далі продовжуватися співпраця у жовтні? Так, звичайно, ми не будемо покидати мрію про те, що ми продовжимо свою співпрацю, тому що якраз у 2016 році наказом Міністерства освіти та науки було затверджено новий модернізований державний стандарт на модульно-компетентність і основі. Так, це такі дуже слова ви наговорили. Так. Зокрема, війшов сюди наша професія тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва. Я хочу сказати, що це просто революція в цієї професії. Чому? Тому що підхід абсолютно новий до підготовки. І без науковців, навряд без роботодавців, навряд чи зуміють наші всі фахівці, наші педагоги дійсно зробити так, щоб наші випускники, кваліфіковані робітники, відповідали тим освітньо-кваліфікаційним характеристикам. Я хочу теж зазначити, що на сьогоднішній день можна сказати, що є в нас, але небагато таких роботодавців, які безпосередньо допомагають нашим ПТНЗ. В частності, хочу сказати, що це голова
ПОСП «Красна Баштанка», Сербін Віктор Миколайович, це Баштанський район, Юрченко Олег Олександрович, Благодетницький птахофарм, птахоферма, Арбузинський район і Волощакевич, фермерське господарство Веселинівського району. Це ті господарства, небагато які саме безпосередньо допомагають як в підготовці, так і наданні проходження безпосередньо виробничої практики і виробничого навчання на виробництві нашим кваліфікованим робітникам. Дуже хочеться, щоб держава все ж таки повернулася і допомогла не тільки нашим ПТНЗ, а й допомогла саме таким підприємствам в тому плані, що вони можуть це робити не для себе, не в, так би мовити, в нагрузку. Да? Підтримка обов'язково повинна бути. Хотілося би сказати, що саме от державний цей стандарт, він передбачає дуже багато новшеств, саме конкретно теж тісну співпрацю з роботодавцями. І я думаю, що і з науковцями теж, тому що сам підход, саме реформування, воно надає нам надихання на те, що дійсно наші кваліфіковані робітники будуть конкурентоспроможні безпосередньо в нашому житті. Хочу єдине сказати, що державний стандарт, він завжди передбачав освітньо-кваліфікаційну характеристику. Не можу цього не сказати. Вперше ми почули такі слова, загальні положення, де кваліфікований робітник повинен обов'язково працювати в колективі, приймати рішення в найкритичніші моменти і бути ініціативним. Я вам бажаю, щоб у вас отримувалися саме такі фахівці. Думаю, ваша плідна співпраця до цього саме і веде. Ми сподіваємося. Дякую вам за те, що сьогодні з нами були. Ще раз нагадую, з нами сьогодні провели час не дарма Горбунова Каріне Маркарівна, виконуюча обов'язки декана інженерно-енергетичного факультету Миколаївського національного аграрного університету, та Лагутіна Валентина Володимирівна, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти. Дякую ще раз вам, приходьте до нас. Дякую. Нашим глядачам також дякую за увагу, до побачення. Дякуємо за запрошення.